Очакові, що на Миколаївщині місцеві портовики перейменували буксир на честь загиблого в зоні АТО морського котика, командира розвідгрупи Михайла Горяйнова. З цього приводу на причалі влаштували урочистості. На пам'ятний захід прийшли бойові побратими, волонтери, друзі та родина героя. Зранку, попри похмуру погоду, на одному із місцевих причалів велелюдно. Військовослужбовці, волонтери та прості містяни розпочинають церемонію перейменування буксира урочистим маршем. Виносять прапор морського центру спеціальних призначень, де служив Михайло Горяйнов. По тому спогади бойових побратимів та рідних. Едуард Шевченко, нинішній командир морського центру спеціальних призначень, пригадує. Познайомився з Михайлом на сході. Той допомагав армії та волонтерам. Втім, у 2015 році, будучи держслужбовцем 3-го рангу, добровільно пішов до війська. Скільки вони відговорювали, і я, і інші хлопці, що Міша, зачем? Ти нам більше допоможеш, грубо говоря, в тилу. Він, ні, і все, я, говорить, не зможу. 2 червня 2015-го, прикриваючи відхід бойових побратимів поблизу села Чермалик, командир розвідгрупи Михайло Горяйнов загинув. Тоді було поставлене завдання знищити мандрівний міномет терористів, що обстрілював селище. Ціною власного життя завдання було виконано. Відтепер ім'я героя носитиме буксир. Звісно, для нас почетно працювати, ми як би перший екіпаж цього судна. Ну, тепер будемо працювати, сподіваюся, не оправдаємо, оправдаємо возложене довір'я. Дуже добре, коли імена героїв, які є реальні, які не видумала пропаганда, є реальні історії, коли їхні імена будуть, ну, живуть в віках. Тому що всі ми знаємо, що людина загинула, про неї вже ніхто не згадає. Коли людина побачить буксир з такою назвою, ну, завжди виникне питання. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Михайло Горяйнов нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Є Мішин внук, теж Міша, це мій син, і я безумно горжусь тим, що я зможу розказати цю історію об цьому чоловіку, цьому маленькому дитинку, який буде рости і гордитися тим, що його дідусь був великим чоловіком. І це для нього буде великим прикладом, і я сподіваюся, що я зможу виховати достойного сина таким, яким був мій папа.